Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Продолжаем важную и очень интересную тему эпох или юг для человечества, для Земли. Напомним, что Земля находится в Солнечной системе, планетарная система Солнца находится во Вселенной, Вселенная находится в галактике. Галактика имеет 4 рукава, именно наша галактика, где мы находимся, в которых множество вселенных с различными системами, мирами, реальностями, которые постоянно вращаются в своем неповторимом танце. Ну и вот таких больших галактик и маленьких галактик у Всевышнего бесконечное количество. Творение продолжается и будет продолжаться до бесконечности. Вот это общая картина, которую может воспринять сознание человека. А что не может воспринять? Даже трудно представить творческие возможности Всевышнего Первотворца. Но давайте вернемся к тому, что нам ближе и роднее к нашему телу. Это галактика, в которой живет Солнечная система, а в ней наша Земля. Любая частичка Первотворца постоянно находится в движении и в развитии. Вот и наша галактика постоянно находится в движении. Мало того, что она вращается вокруг черной дыры, так еще она имеет свой цикл прецессии, который делится на две половины – на восходящую и нисходящую. Мы уже упоминали в предыдущих видео о продолжительности 4 эпох, которые охватывают чуть более 12 тысяч лет. Это период нисходящей половины. Впереди же еще половина цикла прецессии, который также будет длиться чуть более 12 тысяч лет. Напомню, что в нисходящей половине вся галактика, где мы находимся, двигалась от Сати-юги через Трета и Двапара и Кали-юги. Вот от Сати-юги, Кали-юги через 2 еще юги. И этот период уже позади. Впереди восходящая половина, в течение которой Солнце движется по направлению к точке своей орбиты, ближайшей к галактическому центру, к Творцу, к Первотворцу. Наше движение от точки, наиболее отдаленной от центра галактики, где была эпоха Кали-юга, пошло чуть-чуть, но уже пошло по восходящей половине. И сейчас все мы являемся свидетелями смен эпох, находясь в переходном периоде, который начался в 2012 году и будет продолжаться 100 лет. На сегодня мы уже из этих 100 лет прожили, двигаясь постепенно по восходящей орбите, уже 11 лет. Это буквально мгновение. Очень медленно, мгновение для космоса, для Всевышнего. Очень медленно от точки наибольшего ущерба Земля движется к полноте духовной энергии. На самой Земле живут и развиваются нисходящие культуры и восходящие культуры. Например, большинство древних культур относились к нисходящей культуре. Эти культуры консервативными были и авторитарными, и они сейчас есть. Типичной нисходящей культурой был Древний Египет. Эта культура была глубоко погружена в культ прошлого, который выродился в культ смерти. В конечном результате собственная инерция погубила Древний Египет, оставив потомкам пирамиды и другие культовые сооружения. Восходящие культуры свободны и революционны. Они движутся к свету истины, который в полной мере воссияет им в будущем. Это творческие культуры, для которых характерны свободомыслие и исследовательский дух, в большей степени ориентированы лишь на непосредственное чувственное восприятие. Нельзя сказать, что какая-то культура лучше или хуже. Это все пути развития человечества, частичек Творца, Первотворца, и все они имеют право на жизнь. Для нас важнее всего понять, что мы с вами находимся и принимаем участие в грандиозном космическом событии.
Зимнее солнцестояние практически почти достигло точки соединения с центром галактики. Об этом как раз расчеты древних майя, которые создали свой особый календарь, кстати, с изучения которого и началось мое личное просыпание в 2005 году. Я вела дневник целый год и затем отправила его на разные площадки интернета. Вот несколько сносок на этот дневник, книгу, которая называется «Год жизни по календарю майя». Еще было другое название «Добро пожаловать в новое время». Кстати, культурные традиции майя имеют много общего с ведическими традициями. Сейчас, анализируя свой путь поиска истины, поиска Творца в своем сердце, приятно удивлена, что все, что находила по крупицам с 2005 года и до 2023 года, когда уже поступила учиться в Академию Шринаджи, оказалось все это в Ведах. Это же надо было так интересно долго ходить вокруг солнца знаний, собирая его лучики в единое полотно жизни. Наверное, надо было. Прошу прощения за отступление. Вернемся к галактическому центру, с которым идет гармонизация человечества именно в наши дни. В наше время зарождается новое духовное мировоззрение, которое возвещает о начале новой, восходящей эпохи света и о конце темных веков, века Кали-юги, который всегда сопровождался борьбой, раздорами и войнами. Золотая эпоха начнется не в одночасье. Да, мы все знаем, что она начнется, мы ее готовим, каждый по-своему, но она не начнется в одночасье. В один момент никогда этого не происходит. Этот процесс перехода от тьмы к свету, к новой эпохе духовных исканий будет трудным, долгим, будут глобальные потрясения. Но в конечном итоге мы или научимся уважать нашу планету, природу и всех существ в Земле, на Земле, во Вселенной, научимся чтить духовные учения и останемся на планете, живя в гармонии с божественной волей. Или человечество, это другой вариант, как вид может подвергнуться масштабной чистке в виде катаклизмов, разных бедствий, если не изменит свое отношение к Земле, к природе, к Творцу. У каждого есть выбор, и каждый его сделает обязательно, потому что у каждого свой сценарий. И все эти сценарии ведут к одному итогу, к тому, что мы находим в своем сердце Творца. И затем возвращаемся к Творцу домой. Сегодня мы с вами узнали, что у человечества позади нисходящая половина прецессии, и сейчас мы находимся в энергиях грандиозного космического события, которое связано с тем, что зимнее солнцестояние достигло точки соединения с центром нашей галактики. Кстати, вот это событие, грандиозное космическое событие, когда зимнее солнцестояние достигло точки соединения с центром нашей галактики, это подсказка всем, кто наслушался различных страшилок в Ютубе, начитался в инете о страшных днях декабря 2023 года. Просто должны мы знать, что кто-то собирает энергию страхов у людей, и им нужны новые порции этого страха. Кстати, это эгрегор, который создан некоторыми людьми, и этому эгрегору постоянно нужно питаться этими страхами, иначе он похудеет и может исчезнуть вовсе. Поэтому создаются через определенных людей вот эти страхи. Наша задача не попадаться на удочку этих страхов. Вот теперь мы с вами знаем, что мы находимся внутри этого космического божественного события, и все, что происходит, происходит на благо всего человечества.
Кстати, мы так хотели перейти в это время, стояли в очереди, создавали свои проекты, защищали эти проекты у Первого Творца для того, чтобы именно в этот момент попасть на Землю. Ну, об этом мы будем еще позже говорить, и многие из вас об этом уже знают. Предваряя следующие выпуски, сделаю небольшой анонс. Мы разберемся с вами еще в ловушках для нашего сознания, для чего придумываются различные эзотерические истории и зачем кому-то нужен 13-й знак зодиака и не только. Но это все темы будущего, и мы будем об этом говорить еще. А сегодня мы завершаем видео. Желаю всем просыпания, благоразумия, мира сердцу каждому человеку. До нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Продовжуємо важливу і дуже цікаву тему епох або ж юг для людства, для Землі. І нагадаємо, що Земля знаходиться в сонячній системі. Планетарна система Сонця також знаходиться у Всесвіті, а Всесвіт в галактиці. Галактика має 4 рукава, в яких багато-багато всесвітів з різними системами, світами та реальностями, які постійно рухаються в гарному божественному танці. І таких галактик у Всевишнього нескінченна кількість. Творіння все нових і нових продовжується і буде продовжуватися до нескінченності. Нам цього не зрозуміти, але ось такий він наш першотворець. Це загальна картина, яку може сприймати свідомість людини. А ще скільки всього, що ми не можемо сприймати, що не може сприймати наша свідомість. Важко навіть уявити творчий потенціал і можливості Всевишнього Першотворця. Але давайте повернемося до того, що ближче та рідніше нашому людському тілу. Це галактика, в якій живе наша сонячна система, а в ній наш дім – Земля. Будь-яка частинка, велика чи мала, постійно знаходиться в русі, в розвитку. А мало того, що галактика рухається навкруг чорної діри, так ще вона має свій цикл розвитку, прецесію, який ділиться на 2 половини – на висхідну та низхідну. Ми вже згадували в минулих відео про тривалість 4 епох юг, які охоплюють трохи більше 12 тисяч років. Цей період несхідної епохи, а попереду ще стільки ж, більше 12 тисяч років, другої половини циклу прецесії. Згадаємо, що в несхідній половині вся галактика рухалась від Сатія-юги через Трету, Двапару до Калі-юги. І ось цей період вже позаду. А попереду висхідна половина, протягом якої Сонце рухається в напрямку до точки своєї орбіти, найближчої до галактичного центру. Зараз наш рух від точки найбільш віддаленої від центра галактики, де була темна епоха Калі-юги, почався вверх по висхідній половині. І тепер ми є свідками зміни епох, перебуваючи у перехідному, дуже важкому періоді, який розпочався в 2012 році і буде продовжуватися 100 років. На сьогодні ми з цих 100 років вже пройшли 11 років. Поступово, дуже поступово, від точки найбільших збитків Земля рухається до повноти духовної енергії. На самій Землі живуть і розвиваються несхідні культури та висхідні. Наприклад, більшість стародавніх культур йшли по шляху несхідних культур. Ці культури були консервативні та авторитарні. Типовою несхідною культурою був стародавній Єгипет. Ця культура була глибоко занурена в культ минулого, який виродився в культ смерті. В кінцевому результаті власна енергія, власна інерція знищила Єгипет, залишивши потомкам піраміди та інші
культові, тільки культові споруди та багато всяких мумій. Висхідні культури вільні та революційні. Вони рухаються до світла істини, яке буде сяяти на повну потужність у майбутньому. Це творчі культури, для яких характерні вільнодумство та дослідницький дух, більшою мірою орієнтовані лише на безпосередні чуттєві сприйняття. Не можна сказати, що якась одна окрема культура краще іншої, а якась дуже погана. Ні. Ні в якому разі так не можна говорити. Всі культури – це певні шляхи розвитку людства, і всі вони мають право на життя. Це все частинки розвитку Творця. Для нас зараз важливо зрозуміти, що ми з вами знаходимося і беремо активну участь в грандіозній космічній події. Що це за подія? Зимове сонцестояння практично майже досягло своєї точки з'єднання з центром галактики. Про це свідчать розрахунки древніх майя, які створили особливий календар, з вивчення якого, до речі, і розпочалось моє просипання в 2005 році. Я вела щоденник, кожен день, щоденно записувала знання, які приходили, і читала всі ті дані на той день, і весь рік жила по календарю Майя. А потім все це записала і відправила цей щоденник книгу в різні інтернет-видання. Ось тут можна знайти цей щоденник книгу, який називається «Один год із жизни по календарю Майя». Або ж була ще одна назва «Добро пожаловать в нове время». Ви зараз бачите, де можна знайти ці книги в інеті. До речі, культурні традиції майя мають багато спільного з ведичними. Вже зараз, аналізуючи свій шлях пошуку істини, пошуку Творця у своєму серці, я дуже приємно вражена, що всі знання, які знаходила з 2005 року до 2023 року, коли вже поступила вчитися на перший курс Академії Шрінаджі, всі вони знаходяться, ці знання в Ведах. Це ж потрібно було так довго і цікаво ходити навколо сонця знань, збираючи його промінчики в єдине полотно життя. Ой, перепрошую, що відступила від теми. Давайте знову повернемося до галактичного центру, з яким зараз іде гармонізація людства на Землі. В наш час народжується новий духовний світогляд, який сповіщає про початок нової, висхідної епохи світла і про кінець темних часів Калі-юги, часів боротьби, постійної боротьби, розбратів та війн. Золота епоха не почнеться відразу, різко так, раз і все. Цей процес переходу від пітьми до світла до нової епохи духовних пошуків буде важким і поступовим. Нас ще чекають глобальні потрясіння. Але в кінцевому результаті ми навчимося поважати нашу планету, природу і всіх сутностей в землі, на землі, у всесвіті. Навчимося шанувати духовні вчення, будь-які вчення. І залишимося на планеті, живучи в гармонії з божественною волею. Або ж, ще один шлях є, або ж людство як вид може піддатися масштабному чищенню у вигляді катаклізмів різних бід. Але земля залишиться. Це тільки люди, які не зможуть гармонізувати свої енергії, вони можуть злетіти з планети Земля. Земля для Бога дуже важлива, і Він не дозволить, щоб вона щезла. Так що у кожного є свій вибір, і кожен його зробить. Немає значення, коли цей вибір буде зроблений. Сьогодні ми з вами дізналися, що у людства позаду залишилася несхідна половина процесії. І зараз ми знаходимося в енергіях грандіозної космічної події, яка зв'язана з тим, що зимове сонцестояння дійшло точки з'єднання з центром нашої галактики. До речі, ця подія про зимове сонцестояння, яке дійшло точки з'єднання з центром нашої галактики,
дуже важлива, і вона є підказкою всім, хто наслухався різних страшилок в Ютубі та начитався в інеті про страшні дні грудня 2023 року. Просто треба знати, що хтось є такий, а це егрегор, створений певними людьми, і він збирає та жиріє від енергії страхів людей. Егрегору постійно потрібні кожної миті все нові і нові порції негативних енергій, інакше він схудне та просто щезне. Тепер ми знаємо, що ми знаходимося всередині, в самому центрі космічної божественної події, і все, що зараз відбувається, відбувається на наше благо, на благо планети Земля. А зараз зроблю невеликий анонс наших майбутніх випусків. Ми розберемося в пастках для нашої свідомості, дізнаємося, для чого придумують різні езотеричні історії деякі люди, і кому так дуже потрібний 13-й знак зодіаку, та й для чого він, та знайдемо відповіді на інші питання. Це все майбутні теми. А поки завершаємо наше сьогоднішнє відео. Бажаємо вам проснутися та вибиратися з пітьми Калі-юги. Всім вам миру та добра і миру кожному серцю, кожної людини. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!